На відео ви бачите, як проводять експрес-тести на COVID-19 священикам, семінаристам, дияконам та завідувачу господарством Хмельницької римокатолицької церкви. Тестує процедурна медична сестра Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Надія Мельник. Близько півхвилини часу необхідно для того, аби взяти забір матеріалів для тесту, розповідає медична директорка Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Світлана Оленкевич. Сама тест-система являє собою касету з двома віконечками. В одне віконечко капається крапля крові від людини і буферний крапля або дві буферного рочну в залежності від виробника. Результати тесту можна отримати протягом 10-17 хвилин, каже медична директорка. Дана тест-система тестує на імуноглобуліни М і G. М – це гострі захворювання, G – це значить, що людина, можливо, вже колись перехворіла цією хворобою і вже є антитіла в організмі. Не повинна боятися, це буде одна полоска контрольна тільки. Якщо є дві або одна, то результат вже трактує лікар тоді і повідомляє людину відповідно. Світлана Оленкевич додає, точність результату в відсотках вказує виробник. Цього тесту 80%. Провели тестування вікарію Хмельницької римокатолицької церкви Олександру Кушті. Священик розповідає, через карантин прихожан храму менше. Зараз не з багатьма, ні. Зараз вже менше, набагато, себто тільки для тих, які безпосередньо зголошуються, так, наприклад, якщо треба десь там виїхати, якщо похорон якийсь є, так, або і тут, як вже люди приходять, так, або до сповіді, або на духовну розмову, значить, з ким так обмежено відповідно кількістю людей. Світлана Оленкевич розповідає священикам, що усі 10 результатів негативні. Настоятель Римокатолицької церкви Микола Лучинський каже, провели тестування в першу чергу для безпеки прихожан. Але наше життя невід'ємне з життям наших парафіян, наших людей. Тому не тільки можна сказати, що ми переживали за себе, чи там, тому що ми не маємо своїх дружин, дітей, ми не одружуємося, але насамперед, що ви переживаєте за тих наших парафіян, які приходять і контактують з нами. Микола Лучинський додає, щодня міряє температуру та хвилювання були. Чи хвилювалися, коли чекали результат? Трошки так. Да. Ну, був на 90% впевнений, того, що я слідкую за своїм здоров'ям, вимірюю щоденну температуру. Нічого такого мені не було, да, щоб мало мене хвилювати. Але, знаєте, все таке ну, чекання, воно теж приводить до того, що людина має свою психологію, тому трошки переживаю. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, в обласному центрі проводять тестування медпрацівників, хворих на пневмонію, кондукторів громадського транспорту та священиків. Ми отримали 1200 тестів на всю галузь. Ми розподілили практично між всіма закладами, крім інфекційної лікарні, вона отримала раніше і вона має зараз запас. Було в нас таке прохання, і міська влада підтримує. Перед Великоднем ми плануємо протестувати всіх ще священників в наших храмах. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.